Роман Шахтар отримав 15 тисяч гривень зарплати. Його сусід отримав 5 тисяч гривень зарплати. Внески до пенсійного фонду із зарплати в 15 тисяч, із зарплати в 5 тисяч йдуть до загального котла. Так. Потім Роман, його сусід Петро виходять на пенсію і отримують однакову пенсію. Роман приходить, питає до пенсійного фонду, чому в мене така сама пенсія, як у Петра, коли я отримав вищу зарплату в 3 рази, я платив більші внески до пенсійного фонду, у мого сусіда була або менша зарплата, або він взагалі не працював, а тепер у нас однакова зарплата. Пенсія. Однакова пенсія. Отаких людей в Україні сьогодні 5 мільйонів, які отримують 1600 гривень пенсії. У грудні їм додали по 4, по 5 гривень. Ніхто не рахує, що вони по 30, по 40, по 50 років стажу мають. Тому що це солідарна система. Коли внески йдуть до загального котла, а потім незалежно від того, хто працював, скільки працював, в яких умовах працював. Один по шкідливому списку, один там на хімії, один на будівництві. А потім однаково всім виплачують зарплату. Саме тому ключове було, щоб була в людей справедлива зарплата, це другий рівень соціального пенсійного забезпечення, коли ви, я, будь-хто інший з наших глядачів відкриває персональний рахунок, так, і внески, які він сплачує із своєї зарплати, йдуть на його персональний рахунок. На ці гроші, які він сплачує, нараховуються проценти. Невеликі, там 1-2%, але вони нараховуються. І потім, коли ми з вами виходимо на пенсію, ми цими своїми персональними коштами користуємося. Тобто це не солідарна система, а персональна. Хто скільки заробив, той стільки використовує. Крім того, персональна система передбачає. От ви все життя чесно працювали, заробляли нормальні гроші, платили нормальні внески, а потім, не дай Бог, взяли і померли. От, ну, буває таке, померли, дай Бог, щоб ви 100 років жили. Але якщо ви померли, ці гроші не пропадають, а приходять у спадок вашим дітям. А сьогодні вони пропадають. Ви все життя платите, платите, потім гроші пропали, і все. І виходить так, що ти все життя в дитини забирав, платив до пенсійного фонду, бо дбав про свою пенсію, потім не дожив до пенсії, бо в Україні низька тривалість життя, і ці гроші взяли, пропали. Міжнародний валютний фонд зобов'язав відстрочити введення цієї системи. Тобто, щоб і далі залишалися несправедливі пенсії, коли незалежно від того, скільки людина працювала, в яких умовах працювала, щоб була урівнілка.